Що змінилося в кіновиробництві через таку страшну війну? Бюджети стали менші, звичайно. У мене немає там свого водія, вони якби економлять на цьому. Навіть є такі серіали, що вони не можуть замовити на майданчик туалет, але вони казали: що у нас умов не буде взагалі. Вибачте, тебе поменшав гонорар, так звичайно, на 30-40%. відсотків. Якщо рахувати по курсу, то да, в 2-3 рази. Якщо там раніше ми могли там відкласти, щоб купити якусь нерухомість, машину поміняти, то зараз про це навіть ну і мови бути не можемо. Я згоджуюсь на менший гонорар, тому що я хочу працювати.